Його роботи живуть по всій Україні і навіть за кордоном. Його творіння бачив кожен, хто хоч раз бував на Майдані Незалежності. Автор «України Оранти» і монумента засновникам Києва Анатолій Кущ презентував свою першу виставку скульптур-портретів. Це і образи відомих особистостей Тараса Шевченка, Івана Мазепи, Пилипа Орлика, і метафоричні образи, приміром, скульптура «Україна. Зима 2022», яка зустрічає глядачів у центрі зали. Чіткі лінії, які передають характер героїв та емоції. На виставці портрети скульптора Анатолія Куща зібрано приблизно 50 бюстів. Тут ви побачите різні портрети в жанровому плані. Тут є етюдні портрети дуже швидкі, тут є портрети станкові, тут є портрети, практично це пам'ятники. Мені хотілося показати різноманіття цього жанру. Але найголовніша робота всього життя майстра – стела на Майдані Незалежності у Києві. Анатолій Кущ каже, проєкт і досі не завершено. За його планами, стела має бути оточена тріумфальною аркою. Але через нестачу грошей у 2000-х будівництво призупинили. Суть цього пам'ятника – це показати неймовірну велич нашої культурну. Діло в тому, що будівництво не завершено. Воно в процесі. І от я більше 20 років чекаю, коли ж воно завершиться. Сказав всім своїм оцим так званим опонентам, я не вмру, поки не завершу. Обличчям величного українського монумента стала донька скульптора Христина. Я навіть не знала, що тато збирається мене робити як скульптуру. Я жила в Америці в той час, працювала над дисертацією. Це було, мені здається, 25 мені років, десь так. І тато просто попросив мене, подзвонив, каже, зроби фотографію десь на дворі, що ти тримаєш гілку. На відкриття виставки у Національній академії мистецтв зібрались чимало людей. Серед присутніх – товариш скульптора Василь Шкляр. Український письменник знайшов серед робіт і власний портрет, на якому йому 39, і теперішній, де майже 70. Для мене це велика честь, хоча я вам скажу, коли бачиш себе у бронзі, то трошки якось і тривожно стає, ніби ще рано. Однією з недавніх робіт режисера Олеся Саніна стала кінострічка «Довбуш». Митець каже, не міг пропустити виставку Анатолія Куща. Він же унікальний скульптор і художник тим, що в переважній більшості, в якісь студентські роки чи з першим успіхом митця, там, скульптора, вони виробляють свій стиль. І вже в ньому йдуть там, відточують, скажімо так. Його ж неможливо впіймати ніколи на стиль. Тут є роботи, які абсолютно різні, як з інших планет робили люди. Тобто це надзвичайно цікаво в формі, в жанрі, в роботі. І він один з небагатьох, власне, скульпторів, які живуть як майстри епохи Відродження. Відвідати виставку Національній академії мистецтв України можна у будні з 11 ранку до 17 вечора. Вхід вільний. Валерія Глущенко, Олег Невідомський. Подробиці. Телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».